Доброго ранку, друзі! Не втомлюємося бажати вам гарного настрою. І традиційно щосереди у нас рубрика «Батьківський чат». Цього разу наша тема – підлітковий максималізм. Погодьтеся, що саме підлітковий максималізм часто призводить до клопоту, призводить до сварок в сім'ї, в родині. Саме тому наша психологиня Світлана Гліган дала поради, як зберегти спокій у сім'ї, довірливі стосунки зі своїм чадом. Дивимося далі. Всім файного ранку! З вами психолог Світлана Гліган. І сьогодні ми поговоримо про труднощі, з якими стикаються батьки дітей підліткового віку. Про цей вік вже чимало було, напевно, інформації, розмов на тему, ну, скажімо, труднощів, складностей, небезпек цього віку. Часом ми чуємо історії, коли діти в такому віці вчиняють якісь різноманітні необдумані вчинки. Наприклад, йдуть з дому, або можуть вчинити крадіжку, або можуть почати вживати наркотики, алкоголь, можуть почати вступати в статеві стосунки, або взагалі вчинити самогубство. Все це дуже лякає нас, оточуючих батьків. І давайте сьогодні спробуємо розібратись, чому це стається, від чого залежить, так, коли дитина наважується на такі речі, і що нам варто робити для того, щоб не допустити такої небезпеки, такої біди. В першу чергу мені хочеться сказати про, пригадати, да, про те, що собою являє підлітковий перехідний вік. Це, можна сказати, межа між дитинством та дорослим життям. Коли дитина, ну, починає, скажімо, вступає, да, в цей підлітковий вік, ранній підлітковий вік починається приблизно з 10 років. В середньому це 12-14 років, це такий основний, да, підлітковий вік. 16-18 – це вже, скажімо, завершальна стадія підліткового віку і перехід в юнацтво. Так от, коли наступає цей перехідний вік, дитина зазнає досить багато змін, як фізичних на фізичному рівні, в її тілі відбуваються різноманітні перебудови її органів, систем, гормональний фон змінюється, а також змінюються, є зміни психологічні, так? Тобто всередині особистості. Що можна сказати? Що мені завжди подобається порівняти підлітковий вік, якщо брати гормональний фон, з вагітною. Коли вагітна, ми всі жартуємо на цю тему, що хоче солоденького разом з огірочком, і тут і в неї настрій міняється, вона якась така непередбачувана, і всі до цього ставляться з розумінням. Так от, мені хочеться всім батькам нагадати про те, що підлітковий вік в чомусь нагадує вагітність, в тому плані, що від гормонів, від тої перебудови всередині організму дійсно дуже сильно залежить настрій дитини. І дитина може бути різка, да? От вона може спочатку бути веселому, гарному настрої, потім щось стається і вона може дуже різко відреагувати, скажімо, гостро, да, це відчути. Тобто така досить чутлива стає в цей період. І зміни настрою так само абсолютно можна сприймати і нормально, скажімо, з розумінням до цього ставитись явища, так як ми ставимо з розумінням до вагітних. Це перший момент. Та? На фізичному рівні відбуваються зміни. На психологічному рівні дитина, по-перше, вона починає замічати зовнішні свої зміни, що зазвичай це вона подібна стає вже більше до дорослої, да? До юнака або до дівчини вже такої дорослої. Вона стає зовні, тіло набуває тих ознак, плюс дитина прагне відчувати себе дорослою. Це настільки сильно бажання відчути, що вона вже дійсно доросла, і вона не відчуває себе дитиною. Вона хоче, скажімо, вже увійти в дорослий світ. Її манить самостійність, відчуття своєї автономності, можливість приймати власні рішення. І їй цього дуже потрібно, да, це відчувати. Тому, скажімо так, батьки, які розуміють це і розуміють, що в цей період потрібно бути більш чутливими, да, більш уважними до дитини, скажімо, слідкувати за тоном та манерою, да, з якою я до неї звертаюся. Ці батьки зустрічають менше негативних проявів в підлітковому віці своїх дітей.
Тому що все ж таки потрібно нам пам'ятати, що дитина в цей період, це їй самій складно, їй дуже важко. Емоційно вона нестабільна. Крім того, вона прагне зрозуміти, хто вона. Це таке теж дуже серйозне новоутворення, скажімо, психічне, да? Тому що дитина починає оцінювати вже власна, да? В неї з'являється власна оцінка, вона починає оцінювати систему батьківську, модель поведінки батьків, цінності батьків. І вона може, скажімо, прагне, вірніше, створити власну, скажімо, ціннісну систему, власну карту світу. Вона хоче, скажімо, відчути, хто вона в цьому світі. Вона відчуває, що вона може бути інакша, з іншими поглядами на світ, з іншими баченнями, смаками і так далі. І це абсолютно нормальне природнє явище. Хочеться нагадати нам всім про те, що мета батьків якраз в тому і полягає, щоб дитина виросла і відокремилась. Щоб вона змогла стати самостійною, окремою особистістю із власним внутрішнім світом. І тому в цей період народжуються оці пошуки себе, пошуки, а хто я, а який я, а що мені важливо, а що я розділяю, а з чим я не згідний, да, наприклад, з тим, що говорять мені батьки. Все піддається власній вже оцінці, і дитина, вона дійсно відокремлюється внутрішньо. Крім того, пам'ятаємо про те, що в цьому періоді дуже важливим є думка однолітків, друзів. Якщо є компанія, і, скажімо, батькам потрібно це теж собі пам'ятати про те, що важливими є друзі в цей період, ну, дуже важливими. І дитину не можна ображати тим, що там забороняти бачитися, чи говорити щось погане про друзів. Це не вихід. Виходом є розібратися, чим приваблюють ці друзі, да? що саме вона, ця дитина, отримує в цій компанії. Скажімо, десь бути в курсі, да, приєднати до цього, зрозумівши дитину і її оточення. Скажімо, взагалом, якщо батьки починають засуджувати дитину, це викликає дуже сильний протест. Тобто засуджувати, критикувати, якось обзивати, не дай Бог, не варто. І на цьому я дуже сильний роблю акцент. Тому що часом батьки забувають про те, що дитина підростає. Вона вже дійсно стає великою, дорослою людиною помаленьку, і варто, ну, дійсно ставитись до неї відповідно, проявляючи повагу, проявляючи толерантність до її поглядів. І якщо, наприклад, батьки були схильні до такої наказового стилю виховання, я сказав, так буде, так зроби, і контроль, да, отакий, через контроль виховання, часто ці батьки залякують, там, погрожують або ставлять якісь ультиматуми, вимагають, то в якийсь момент приходить час, коли дитина перестає їх боятися. Зникає цей страх наслідків. І тут батьки втрачають контроль над своєю дитиною. В результаті, якщо батьки усвідомлять, що через страх, через старі способи впливу вже не буде, да, ніякого результату, вони тоді мають перебудують свої відносини і, можливо, покращать, так, ситуацію у взаємовідносинах. Але зазвичай, на жаль, батьки схильні, більш жорстким зробити контроль. Вони починають ще більше не довіряти дитині, погрожувати, чогось її позбавляти, і тим самим вони збільшують прірву у відносинах між ними та дітьми. Основою є, по суті, основою є ваш зв'язок, контакт між вами та вашою дитиною. І тому, щоб не допустити біди, про яку я говорила на початку, мені хочеться всім нам сказати, нагадати про те, що довіра, довірливі, теплі відносини є основою і гарантією, напевно, того, що дитина не буде, ви не втратите контроль над ситуацією, і ви будете знати, що вона робить, чим вона живе, про що думає, що хоче, з ким спілкується, тільки на основі довіри. Якщо є довіра в стосунках, якщо ви добре знаєте дитину, про що вона думаєте, а для цього потрібно не залякувати, так, не критикувати, а говорити, проводити разом час, демонструвати свою любов та повагу, обіймати, говорити слова теплі, говорити, чим пишаєтеся, підтримувати дитину і, скажімо, проводити з нею просто час, спілкуватись. І тоді на момент підліткового віку ви не будете стикатись з тою катастрофою, коли ви не знаєте, чим живе дитина, що вона робить, і взагалі
не маєте ніякого контролю над нею. Тому про це варто розуміти, і якщо раптом ви попали в таку ситуацію, усвідомте, що вже прийшов час змінити систему взаємодії та манеру спілкування з вашою дитиною. Якщо вона вдається до таких страшних речей, як втеча з дому, як якісь спроби самогубства, для мене, як для психолога, очевидним є те, що порушений контакт між батьками та цією дитиною. І очевидно, що дитина не відчуває себе любимою, прийнятою, зрозумілою з боку батьків. Вона не відчуває цього поваги, розуміння, тепла. І саме від нелюбові, від нещасливості діти втікають або в компанію невідомо яку, або в якісь страшні вчинки. Тому все, що можу порекомендувати, налагоджувати зв'язок з дитиною, робити це, скажімо, правильно, тобто дотримуючись, скажімо, передових вже рекомендацій психологів, педагогів, тобто бути на одному рівні з дитиною, не ставати в позу контролера там і диктатора, так? А все ж таки бути наставником для неї, розмовляти, проводити разом час, щоб це було цікаво і вам, і дитині, щоб це були теплі розмови в сім'ї, прояви любові, тепла, якась, ну, дійсно довірлива атмосфера. І тоді ризик якихось таких небезпек, він є мінімальний. А якщо раптом вам складно з цим розібратися самостійно, я також рекомендую шукати та звертатись до відповідних фахівців, до психологів, наприклад. І це все можна вирішити, з цим можна зрозуміти, що відбувається між вами і що відбувається з дитиною. І все можна налагодити, я в це вірю. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей. З вами була психолог Світлана Гліган. Всім до побачення.